в нашій державі ми хочемо бачити тільки машини на запчастини. Власне, 2 грудня – це день, Всесвітній день боротьби із рабством. І в цьому році в Чернівецькій області і ще в 17 областях України відбувається національний автопробіг, який буде нести саму головну інформацію для населення, що в світі спостерігається активізація нелегального чорного ринку трансплантації органів. І, на жаль, на цьому ринку збільшилася кількість вихідців із України або українців. Департаменту соціального захисту населення функцію протидії торгівлі людьми передано лише трохи більше, як місяць тому. Однак ця проблема має глобальний масштаб, і про це свідчить вже ряд оформлених статусів лише за останній місяць осіб, які постраждали від торгівлі людьми. Сьогоднішня акція – це локальне зосередження уваги на одній з проблем, які входять в таку глобальну проблему, як протидія торгівлі людьми. Це добровільний продаж органів населенням для тимчасового покращення фінансової ситуації. Ми хочемо зосередити увагу суспільства на тому, що це не вихід і це не вирішить жодних фінансових проблем. Також ми хочемо в рамках цієї акції привернути увагу людей до їх прав, тобто куди вони можуть звернутися, якщо вони мають деякі ризики потрапляння в такі ситуації, де вони можуть бути проінформовані і якісно проконсультовані. Це і громадська організація «Сучасник», і Департамент соціального захисту населення. І врешті-решт, як їм діяти, коли вони вже є людьми, які постраждали від такого ганебного явища, як торгівля людьми. В такій ситуації вони можуть звернутися до Департаменту соціального захисту населення, оформити відповідні документи, отримати статус і отримати матеріальну допомогу, медичну, психологічну і бути направленими у відповідні заклади, якщо їм, наприклад, в даний момент немає де проживати. В Чернівецькій області є випадки, де мешканці Буковини стали жертвами такого злочину, ними скористалися для того, щоб вилучити нирку. Операція проходила не на території України, а за кордоном в одній із країн Азії. І хочу вам сказати, що ця людина отримала допомогу від нашої організації, але це тимчасова допомога, ми не можемо його взяти на повний супровід. Але разом з тим він якось намагається далі жити, підтримувати, звичайно, свій стан здоров'я. Але він хотів допомогти своїй родині, але вийшло так, що тепер родина працює фактично на збереження його здоров'я.